Наразі ми збираємо підписи за початок кримінального впровадження до Віктора Медведчука та заборони його проросійської організації «Український вибір», яка, незважаючи на її назву українську, є проросійською і веде сепаратистську діяльність. Зараз у нас відбувається інформаційний пікет, протягом якого ми інформуємо людей щодо того, власне, що відбувається, щодо персони Віктора Медведчука, його організації. Також ми збираємо підписи. Після цього підписи будемо відносити до Служби безпеки України з проханням почати кримінальне впровадження. Віктор Медведчук – це політик, лідер партії «Український вибір». Ну, хто такий? Думаю, що ясно буде його, якби, не посада, його сімейне життя. Він є кумом президента Росії. Думаю, що не треба рекламувати цю персону. Він веде діяльність, яка загрожує українській цілісності. Зокрема, він і його партія організовували чисельні форуми різних східних областей щодо їхньої нібито автономії економічної, а по факту це була пропаганда також відділення від України. Він фінансує ДНР, ЛНР, він також неодноразово запрошувався на переговори зі сторони ДНР. Його завжди чомусь саме його хочуть брати зі своєї сторони. Проти нього ввели санкції вже навіть в Америці. Щодо того, що він веде антидемократичну діяльність в Україні, проте чомусь наша влада ще до сих пір нічого не почала навіть думати про нього.